Чи знали ви, що закарпатське село Велика Копаня занесене до книги рекордів Гіннеса через високу народжуваність тут близнюків? Подейкують, вся справа у магічному джерелі. До криниці чургів, що розташована на околиці населеного пункту, з'їжджаються люди звідусіль. Кажуть, смачна й корисна джерельна вода має цілющі властивості і ще й чудодійні. Напившись її, можна завагітніти, та ще й відразу двома. Часто дуже смачне. Читала в газетах, чула від жителів, що найбільше в Україні родиться тут двійнят, тройнят. І кажуть, що можливо навіть благодаря цій воді. Ну, що вона і лікувальна, що хто п'є цю воду, навіть бувають такі випадки, ну я не знаю, з Божою допомогою. Жінки вагітніють. Ой, я навіть не знаю. Говорять так, але правда то неправда, я навіть не знаю. Ну, двійнят не маєте? Що ні, в мене вже зрослі діти і внуки. Чи вірите ви, що якщо випити з нього воду, то можна мати двійнят народити? Та двійнят. І трійнят можна. Я, смачна вода, та й нормальна. Я не в курсі, що далі. Це двійнята чи тройнята. За інформацією Віталія Балажа, сільського голови Великої Копані, відколи ведеться спостереження? З 1949 року тут народилося 65 пар близнюків на близько 4 тисячі місцевого населення. Відтак село є українським рекордсменом. У світовій статистиці Копані передує лише іспанське поселення Кандалур, де проживає близько 70 пар близнюків. Тож, чи полягає феномен закарпатського села в магічному джерелі, чи справа в чомусь іншому, все ж достеменно невідомо. Та те, що вода з криниці дзеркально чиста, корисна і смачна – це беззаперечний факт.